Сьогодні у Металургійному районі на вулиці Степана Тільги водії двох іномарок не поділили дорогу. В результаті зіткнення автівок постраждала дитина. Дворічний хлопчик нині у лікарні. Зіткнулися два автомобіля – автомобіль марки Peugeot та автомобіль марки Red Duster. Під час зіткнення водії та пасажири авто отримали легкі тілесні ушкодження, але для встановлення точних діагнозів направлені до лікарні для перевірки. До нашого закладу поступила дитина, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. На даний час стан дитини близький до задовільного, загрози життю немає, отримує всю необхідну допомогу.